Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві», у студії я, Михайло Когут. І сьогодні в нашій програмі ми говоритимемо про те, що руйнує нашу країну зсередини, а саме про корупцію. Про те, як можна її подолати та чи можна взагалі. Ми будемо говорити з людиною, яка зараз фактично вчить майбутніх поліцейських Львова, що хабарництво – це зло. Я хочу представити Оксану Дощаківську, керівницю західноукраїнського представництва Міжнародного фонду відродження. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Отже, пані Оксана, скажіть, будь ласка, от в нас відбулася революція, але корупції стало ще більше. Я для початку скажу, що я не єдиний викладач для нових поліцейських і корупцією, і протидії корупції. Відповідальність за неї є цілим спеціальним курсом в програмі нових поліцейських. І її читаю не лише я, а цілий пул викладачів, які з цим працюють. Мушу сказати, що ви цілком правильно відзначили, що незважаючи на те, що корупція фактично стала головним мотивом, головним таким мотором оцієї Євромайдану, нашої оцієї революції гідності, бо люди не були готові змиритися. Тим не менше, після Євромайдану корупції реально збільшилися обсяги, збільшилися можливості для корупційних діянь. І тим не менше, навіть в міжнародних рейтингах, які здійснюється така відома міжнародна організація Transparency International, Україна опустилася на одну сходинку нижче в міжнародному рейтингу з корупції. Мушу сказати, що це надзвичайно серйозна проблема, і як виявилося, вона навіть корупція, власне, для нашого суспільства, це значно глибше явище, ніж ми могли собі подумати. Раніше ми думали, що корупція – це тому, що чиновники там якісь беруть. Не такі беруть. А сьогодні ми розуміємо, що корупція – це і тому, що люди готові давати. Ми звикли до такої системи відносин. Більше, згідно соціологічних опитувань, більше половини українців, понад 50%, готові і далі платити хабарі, давати чиновникам якісь вдячності, подарунки, чи навіть не в чиновникам, а в сфері освіти, медицини, будь-якій сфері, де здійснюються оці державні повноваження, хто здійснює. Тим не менше, вони готові це платити, якщо це в якийсь момент дозволяє їм швидше вирішити проблему. І на сьогоднішній день ми повинні говорити не лише про чиновників, хоча і про них, звичайно, так само, але і так само про громадян, для яких корупційне діяння стало звичною практикою. Воно не підлягає моральному осуду. Воно ніхто не задумується над тим, чи я чиню правильно, чи я чиню неправильно. Ми звикли так діяти і так діємо. І це добра підстава цінності, це добра підстава для розгортання подальшого корупції. Ну, а як це все подолати? Тобто заставити чиновника не брати, але йому будуть нести і пропонувати? Ситуація надзвичайно складна є, і чесно вам скажу, немає якоїсь однозначної відповіді на це запитання. Ясно, що це є комплексне дуже явище. Я одразу скажу, що корупція не подолана повністю в жодній державі світу. Корупція є у багатьох державах. І її не можна повністю ліквідувати. Люди так, завжди є суб'єктивний фактор, завжди є хтось, хто спокуситься на легку вигоду. Ми можемо зменшувати масштаби, рівні корупції, щоб вона не стосувалася більшості громадян, скажімо так. Але на сьогоднішній день ми дуже багато над тим думаємо. Є якась певна світова практика, не все буде підходити Україні, очевидно. І є наше активне громадянське суспільство. Саме з огляду на це Міжнародний фонд відродження спільно з Львівською державною обласною адміністрацією оголосили конкурс «Спільні дії подолання корупції». Це доволі експериментальне явище, тому що ми оголосили не традиційний конкурс проєктів, а конкурс ідей. Ми чекаємо, що якісь громадські активісти будуть до нас зголошуватися, подавати свої ідеї, і ми будемо дивитися, як вони зможуть запрацювати конкретно на якійсь малій території, якщо цей досвід буде успішний, щоб можна було його провадити далі. Фонд надасть підтримку менторську, юридичну, якщо буде потрібно, фінансову для реалізації таких ініціатив, але ми повинні розуміти, що просто втрати від корупції є шаленні, якщо говорити, власне, ну, а ви як
експерт, ви бачите оцей суспільний, можливо, потяг до боротьби з корупцією? Чи його немає взагалі? Ну, складно сказати, тому що мушу сказати, що в Одесі подібний конкурс теж було оголошено. Там був, там є запит на боротьбу з корупцією, причому дуже сильний. За один тиждень збору ідей такого було подано понад 116 заявок. В нас конкурс триває до 17 вересня, і я дуже сподіваюся, що вийшовши з відпусток, відсвяткувавши десь, закінчивши літо, наші громадські активісти так само активно включаться, і ми зможемо шукати інструментів, які будуть успішними для Львівської області в подоланні корупції. Якщо говорити про сфери, та які вони, де найбільша корупція? Це освіта, медицина, правоохоронні органи, де от найбільше зосереджується оцих грошей, які йдуть незаконним шляхом? Згідно соціологічного опитування, яке було зроблено в Україні, найбільш корумпованою вважається судова система, і після неї правоохоронні органи. Понад 66% громадян вважають, що там має місце порушення. Як не дивно, але так само корупційними і дуже корупційною сферою вважають політичні партії. Тому що ми всі свідомі, що напередодні виборів це так само дуже актуально. Люди навіть не довіряють цим інститутам, тому що знають, що там не то місця, не то округи, якісь такі різні чутки купляють, ходять, продають і купляють. І тому для людей на сьогоднішній день сказати, що в нас є абсолютно чистим від корупції, такого, на жаль, нема. Підірвано навіть довіру до багатьох релігійних і громадських організацій. 20% громадян вважають, що там так само є корупція. Ну і, звичайно, 43% вважають, що корупція притаманна освіті. Тобто сьогодні говорити про те, що десь корупції нема, на жаль, неможливо. Вона є майже всюди, просто, знову ж таки, рівною мірою. Ну і найбільше все-таки пов'язано з судовою і правоохоронною системою. Ну, якщо говорити про правоохоронну систему, от в п'ятницю вже на львівській вулиці має вийти патрульна поліція. Ви там викладаєте курс. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що поліцейські перестануть брати хабарі? Я переконана в цьому. Я більше того скажу, що Україна, в нас на Львівській області, ми дуже такі мали велике завзяття, такий ентузіазм повдороти в корупцію вже після помаранчевої революції. Тоді не так склалося, тому що не було критичної маси. Нові поліцейські – це та інституція, в якій є критична маса людей. А це означає, що вони зможуть подолати корупцію. Я то щиро вірю. Я вірю, що вони не будуть брати хабарів. Я вірю, що вони будуть працювати згідно чинного законодавства. Ясно, що навряд чи буде без проблем. Та, але я думаю, що це нова поліція – це серйозний виклик для довіри, появи довіри в нашому суспільстві і до подолання корупції в першу чергу. Ну, до речі, в Києві от буквально днями був випадок, коли поліцейські затримали автомобіль з п'яним водієм, і він їх засівав доларами і гривнями. Я пропоную переглянути це дуже коротко, і ми повернемось до розмови. 100 грам. Я говорю, 100 грам, блядь. Он неправильно. Иван Миколаевич, идите сюда, пожалуйста. Ребят, я хочу вас обмануть. Я взывал 100 грам. Иван Миколаевич. Дуть? Да. Все. Фу. Иван Миколаевич. Все, фу. Есть, да? Да, 0,42. Роман Миколаевич. Роман Миколаевич. Давай протокол пишем и запишем свидетелей. Я не жмёт. Смотри, доллар, 10, 20, 20, да? Точно себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо. Уважаю. Пані Оксана, от скажіть, а оцей відеореєстратор, який є в поліцейського, він якось стимулює його не брати гроші? Ну, я думаю, що так. Насправді, я повернуся до сюжету, якщо ви дозволите. Ситуація є не лише з новими патрульними, які не готові будуть брати. Ситуація є, чи будуть готові водії не давати. Як ми бачимо, вони готові давати далі, розкидатися грішми в великих масштабах, в тому числі. І, звичайно, питання є таке, що має бути, грубо кажучи, якийсь консенсус.
Водії не дають, поліцейські не беруть. І водії повинні розуміти, що заплатити штраф, насправді, це дешевше, ніж дати хабар. Тому що якщо ти даєш хабар, а завтра з тобою стається якась дорожньо-транспортна пригода, і хтось дає більший хабар, ти програєш. І ти, твої втрати будуть значно більші, ніж буцімто якась примарна економія, коли ти не платиш штраф, не управляєш протокол, а платиш, даєш якогось хабаря. Якщо ми говоримо про те, що ви сказали, про відеореєстратори. Насправді, є декілька способів подолання корупції, які використовуються в цілому світі, і в тому числі серед них публічність роботи органів, тих представників, які мають корупційні ризики, скажімо так. Тому, звичайно, якщо це буде зніматися, якщо буде можливість переглядати це, то це тільки сприятиме чистоті роботи поліцейських. Ну, а як на вашу думку, кого можна швидше навчити? До прикладу, поліцейського не брати чи водія не давати? Я думаю, що, чесно кажучи, якщо поліцейському забезпечити належні умови праці, забезпечити належну роботу, належну зарплату, то швидше навчити поліцейського, аніж водія. Цінності водій дає, тому що це є стала модель поведінки. Моделі поведінки не міняються навіть протягом одного покоління. Ну, а що має статися суспільством, щоб воно не давало? Що має статися? Корупція має засуджуватися. Має з'явитися, ми маємо чітко розуміти, що є корупцією. Ми маємо розуміти, що хабар, чи вдячність лікарю, чи невимагання та звіту за кошти, які здаються до батьківського комітету в школі, наприклад. Це все може сприяти, що державні посадовці, представники державної влади можуть брати хабар. Можуть наживатися неправомірно, отримувати неправомірну вигоду. І тому, коли ми люди зрозуміють, що це не просто він подякував вчительці за те, що дитині вона приділяє належну увагу, а що вчителька зобов'язана приділяти дитині належну увагу, і за то вона отримує зарплату з кишень платників податків, тільки в такому випадку ми будемо говорити, що ми вже досягли хоч якогось першого кроку в подоланні корупції. А не краще узаконити ту ж корупцію, якщо ми її не можемо подолати, зробити її хоча б законною, тобто зробити платною там медицину та освіту, щоб люди не несли їх. Послуги, будь-яка довідка через банк оплатив і отримав. Насправді, я думаю, що в наших сьогоднішніх умовах навіть ті речі, про які ви поговорите, вони будуть передбачати зміни до Конституції. І для суспільства вони будуть сприйматися надзвичайно боляче. Це потребує дуже ретельної роботи з інтересами громадян. Крім того, не забуваємо, що насправді українське суспільство є достатньо бідне. І незважаючи на те, хабарі з чогось платять. Однозначно. І незважаючи на те, що ми сьогодні навіть за ту медицину платимо не один раз, а платимо як мінімум тричі, бо ми платимо з кишені податки на отримання медицини, ми платимо лікарю, коли дякуємо за те, що він нас оглянув, ми платимо за ліки, які деякі з них передбачено українським законодавством, вони мають надаватися безкоштовно. Тим не менше, українець жоден не рахує цього. Йому здається, що то легше заплатити хабаря, що то менше буде коштувати здоров'я і нервів, ніж вимагати дотримання законодавства. Коли ж запропонувати страхову медицину або інше, це потребує ретельної роботи з суспільними настроями. Це не є просто і не є одноразовим якимось. Не можна. Корупція, ще раз повернуся до своєї головної тези, на жаль, корупція є занадто глибоко в головах. Її не можна подолати одним яким різким рухом раз і назавжди. То буде тривала праця і може навіть не одного покоління. Ну, а можливо, ви знаєте досвід інших країн, які боролися з корупцією. Як за кордоном її викорінювали? Насправді інструменти є достатньо універсальні. Це є
обмеження чиновників. Спілкування з людьми? Ні. Ну, в тому числі, наприклад, усунення чиновника від персонального контакту і прийняття, наприклад, там електронних якихось процедур щодо прийняття рішення або ще чогось. Це один з інструментів, так, подолання корупції. Якщо це можливо в сфері надання адміністративних послуг, то в спілкуванні з лікарем чи вчителем це, на жаль, неможливо. Якщо ми друге, це відповідність, це обмеження для чиновників брати хабарі чи подарунки. Тобто є чітко встановлені законом межі, що вважається, що не вважається подарунком, що можна брати, що не можна брати і коли, від кого. Другий момент, це, звичайно, це в цілому світі, це декларація. Декларація про видатки для чиновників. Тобто не лише про прибутки, що вони отримали, а декларація видатків, що вони витратили. До речі, це є новела українського законодавства, вона вже є прийнята, і вже за 2015 рік особи, які знаходяться на державній службі, чиновники, будуть звітувати за свої видатки. Я думаю, що більшість наших чиновників навіть не знають про це, тому що вони повинні вже сьогодні фіксувати, зберігати, і в кінці до 2015 року, початок 2016-го, вони будуть подавати декларації про свої витрати, свої видатки, які вони здійснили. Тобто вони подають декларацію про доходи і одночасно надають, так, що вони купили за що ці гроші. Купили за ці, так. Ну, за ці або не за ці гроші, але декларація видатків повинна бути. Для деяких людей це, звичайно, буде, може бути і проблемою. І от коли це буде публічно, доступ до інформації є так само одним із інструментів, коли це буде здійснено публічно, коли громадськість зможе це співставляти і контролювати, це так само достатньо ефективний механізм боротьби з корупцією. Звичайно, є інші, є ще інші способи. Це в тому числі, так як ви кажете, можливості дистанціювання від чиновника і того, хто надає послуги, але це можливості, це створення відповідних органів, які здійснюють нагляд за корупційними або експертизу, щоб не було цих корупційних ризиків. І в Україні, до речі, Україна здійснює в цьому шляху, вона здійснює ті кроки, які притаманні для європейських держав. Я маю на увазі створення антикорупційного бюро. Який, ну, але є там уже скандал з хабарництвом. Розумієте, я так скажу. У нас скандали з хабарництвом, вони будуть. І добре, що вони є. Бо це привертає увагу до тих проблем. Це ще раз робить нас більш пильними. І добре, якщо є скандали з корупцією, з хабарництвом. Це не є, скажімо так, не цього не треба боятися. Гірше було б, якби цього не було. То б означало, що створили ми та й забулися ми про то, хай воно собі діє, і ми впевнені, що воно там якось собі, як і все інше, пропаде в тій державі. Так? Ні, добре, що є пильна увага, добре, що всі ми слідкуємо за тим, добре, що виводяться якісь такі речі. Публічність, вона тільки сприяє подоланні корупції. Ну, якщо ми говорили про декларації доходів і видатків, але в нас кожен чиновник має купу родичів, які... От в тому-то і нюанс, їх... тому що сьогодні вони будуть, згідно новели законодавства, звітують також родичі. І за декларації родичів, чиновників, державних посадових осіб, так само подаються. Тобто це вже публічні. З 2015 так. року вони так. мають... І ще однією новелою, яка є в законодавстві, це буде так само створення боротьби з корупцією агентств, які будуть вже регіональними, в Національному бюро, згідно цієї нашого нового законодавства, будуть працювати, це буде правоохоронний орган, там будуть працювати детективи. І це єдиний орган правоохоронний в Україні, який може здійснювати дії, навіть якщо були анонімні звернення. В правоохоронні органи на сьогодні треба, щоб було прізвище, ім'я по батькові людини, яка подає звернення. Корупційне бюро буде, антикорупційне бюро, перепрошую, може мати справу навіть з анонімними дзвінками. Тому гарячі лінії – це буде дуже популярний, насправді, інструмент. Ну, а чи не виникне тут зворотньої ситуації, коли не сподобається якомусь чиновнику його підлеглий, угу. і він подзвонить в антикорупційне бюро і скаже, от там він хабар бере?
Антикорупційне бюро для того є, щоб розібратися, хто бере. Я думаю, що там буде здійснюватися належна перевірка кожного такого факту. І ясно, що ми всі розуміємо, що так, як ви кажете, і це протиправне діяння, коли ми зводимо наклеп на якусь людину. Та? Я думаю, що із цим в міру своєї компетенції Антикорупційне бюро буде розбиратися. Антикорупційне бюро, якщо я не помиляюся, воно в жовтні має запрацювати, але досі ніхто не розуміє його обов'язків і чим воно буде займатися, нічого. Якщо дуже коротко. Є ж закон, насправді, не треба там багато розуміти. Вони будуть займатися виявленням, є будуть агентства по боротьбі з корупцією і буде Антикорупційне бюро. Вони будуть мати, власне, це правоохоронний орган, будуть мати детективів, які будуть виїжджати, розслідувати різні справи, які мають оці ознаки корупційного діяння. Пані Оксана, я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. Ми говорили про корупцію, але в другій частині ми будемо говорити вже про наслідок корупції, одну з причин якої є контрабанда. Не перемикайте, буде цікаво. Пані Оксана, я з вами прощаюсь. Дякую вам. До побачення.